пост у Фейсбуці, де дівчина відкрито звинуватила підприємця з Ужгорода, що нібито його хлопці отруїли собаку, викликав соціальний резонанс і бурхливе обговорення закарпатців. Тож знайшли і зв'язалися з авторкою публікації, це Вероніка Фімонова, аби з перших вуст почути, що сталося. Але вона відмовилася, більше того, сторінку свою заблокувала. Тож використовуємо скріни, які опублікував на своїй сторінці Фейсбук звинувачений Євген Молнар. Цитуємо. Це буде сумна історія, про яку мають знати всі. Цей золотий песик, якому не було й року, жив у старої бабці, яка сліпа на одне око, яка виживає на пенсію, в якої немає рідних. Її радістю був цей золотий песик, поки його не отруїли. Отруїли його хлопці шановного Євгена Молнара. Це було близько 3 тижнів тому. Я про це тільки що дізналася від бабці. І собачка, видно, мішала. Сволочі. Пост підкріплений фото собаки Євгена Молнара, а ще поширений у загальній групі собачників Ужгорода, де понад 30 тисяч користувачів. Аби з'ясувати долю собаки, розшукали ту саму бабцю, у якої жив песик. Старенька справді сліпа на одне око, а на інше ледь бачить. Живе сама. Підтвердила, пані Вероніку знає, живе по сусідству, але не просила її робити ніяких гучних заяв та публікацій. То ініціатива дівчини і нікого не звинувачує. Просила її, щоб вона, ну... Ні, просто я розказувала, що як це було, що було, тому що всі вважали, що де собака, де собака. Собака немає. Ну, ви бачили, хто це зробив? Ну, та я їх не знаю абсолютно. Два молодий парень був тут, і все. Ой, Боже мій, погано бачу. Ну, все одно не шукайте, нікого не чую. Хоча то пройшло, то треба було одразу, ну. Ви поліцію не викликали, нікого не звертались? Йой, поліцію, та що, я тут серйозніше діло. Розшукали і підприємця, чиє прізвище відкрито звучить у пості. Євген Молнар – очільник охоронної фірми, офіс якої справді за 2 будинки від хатинки бабці. Чоловік каже, ні дівчини, ні старенької не знає. Навіть публікацію не бачив, каже, знайомі скинули. Як прочитав, обуренню не було меж, адже такі звинувачення серйозні. Почитавши публікацію, я був, ну, не то, що здивований, для мене це було взагалі дико, але вже до того дійшли, щоб про отруєння собак писати, це взагалі. Я, звичайно, написав відразу цій дівчині для того, щоб уточнити інформацію, попросив їй надати інформацію стосовно, які саме люди, де це відбулося. Бо я взагалі не розумівся, що це, де воно відбулося і так далі. Що отримав відповідь на відповідь. І так і не зрозумів, де воно відбулося від неї. Вона мені не пояснила, яке це приміщення, де це, як і так далі. Потім по нашій переписці вже я зрозумів, і вона вже відписала, що це якесь приміщення на Швабській, що знаходиться поряд офісу. Тут ми бачимо, йде будівництво вже завершене, а це, я так зрозумів, ця будівля, де проживає бабка, і в неї є собака, яку якоби хтось отруїв. Ну, ні я. Ні мої люди не мають до цього відношення, так як ми проводимо свою підприємницьку діяльність зі сторони вулицею Швабської. Це зовсім інша вулиця, зовсім інший вихід. Ми взагалі не переміщуємося там, не зберігаємо транспортні засоби. Наші люди там ніколи не знаходяться. Ми взагалі в ту сторону, в то подвір'я не заходимо і навіть мимо не проходимо. Євген Молнар каже, спробував поспілкуватися з авторкою допису, аби з'ясувати факти у підтвердження її слів. Почав спілкуватися з тим, що попередив її про відповідальність за наклеп публічний, скриження моєї особистості, авторитету фірми і так далі. На що я отримав, ми сволочі, вибачатися ніхто не буде, тому що я винен. Вимушений написати пост в свій захист, тому що це пішло розповсюдження в соціальних мережах, різного роду коменти, зацепляти мою родину, дружину і так далі. Ну, різного роду коментаторів я вже звик. Не розібравшись з ситуацією. Саме страшне те, що люди не розбираються в будь-яких публікаціях. Тобто в даній публікації є текст, якоби судження людини, і просто моє фото і фото собачки. Нема ніяких відео, чітко вказаних людей, які можуть дійсно стверджувати, які бачили дану дію стосовно отруєння собак. Ну, взагалі нічого немає. Отримав від неї дзвінки, повідомлення стосовно спілкування, вияснення даної обстановки, ситуації. Я їй пояснюю, що вона від мене хоче. Я до сих пір не розумію, що вона від мене хоче. По словам її, вона вже розуміє, що це не моє приміщення, яке вона ще вчора мені приписувала, і я маю до нього відношення, і я його будую. Працівники – це вже не мої. Я їй задаю питання, що саме тоді, якщо приміщення вже не моє, люди не мої, хто сам?
Вона каже, все одно це ваші люди. Пан Євген налаштований рішуче відновити справедливість, адже вважає, не можна так просто і безпідставно звинувачувати людину у злочині, руйнувати гідність та репутацію. Буде подавати позов до суду. Аби розібратися у ситуації через призму права та законності, залучаємо і ми юриста. Далі пряма мова. Знайомившись от з тими матеріалами, які мені надали там по переписці в мережі Фейсбук, звичайно ж, ми можемо вказати, як от з юридичної точки зору, що звинувачення іншої людини без наявності якихось доказів є неприпустимим. Да? Тобто, звичайно ж, є в нас передбачено за Конституцією можливість висловлювати свої думки, якісь оцінки, але, звичайно ж, при цьому не можна переходити межу і принижувати честь, гідність якоїсь іншої людини, не маючи особливо при цьому жодних доказів. Тому я вважаю, звичайно, що в цій ситуації ця дівчина, яка висловлювала якісь твердження про якісь от, там, вбивство собаки, да, от, отраву і тому подібні речі, не маючи при цьому ніяких доказів, вона однозначно діяла незаконно і може бути притягнута до відповідальності, зокрема, цивільно-правової, зокрема, стягнення моральної шкоди в межах справи про захист честі і гідності. Подібних випадків, коли у соцмережах лунають відкрито звинувачення, наклепи, оціночні судження, плітки, висновки без підтверджених фактів тощо чимало. Тому поради правознавця будуть слушними. Я би рекомендував людям все ж таки думати перед тим, як щось писати. Тому що якщо ти не маєш конкретних фактів, доказів, а, наприклад, стверджуєш щось з третіх, слів третіх осіб, з чуток, не поширювати таку інформацію. Тобто, якщо ви маєте конкретні факти, да, ви можете про них повідомити, і то, навіть бачачи певну обставину, треба розуміти, що кожна обставина може бути насправді іншою, ніж ви її бачите. Тому перед тим, як щось говорити, треба постаратися розібратися, з'ясувати і, опять же, звернутися спочатку до особи, яку, ймовірно, ви в чомусь підозрюєте, чи вона щось зробила, і тільки після цього там постити якісь такі образливі, принизливі, звинувачувати людину в якихось злочинах. Нагадали юристи і про відповідальність, адже у подібній ситуації може опинитися будь-хто. За це реально може настати відповідальність і серйозний може бути розмір моральної шкоди, яку з вас тягнуть. Звичайно ж, це складний процес, але я думаю, люди в кінці кінців підуть на то і пройдуть цей складний процес, але притягнуть вас до відповідальності як особи, яка поширює неправдиві відомості про неї. Аби не доводити справу до суду, потім не компенсовувати моральну шкоду, фахівці наполягають добре подумати перед тим, як щось казати чи писати. Проте вирішувати кожному.